Тим часом співробітники Служби безпеки України спільно із партнерами зі США припинили діяльність потужного хакерського угрупування. Про це на брифінгу повідомив тимчасово виконуючий обов'язки голови СБУ Іван Баканов. Оперативники спецслужби встановили, що учасники угрупування на території України організовували і тривалий час надавали віртуальні послуги хакерам та іншим злочинцям, створюючи їм умови для безперешкодного здійснення протиправної діяльності у мережі інтернет. Зловмисники використовували Darknet, приховану від звичайних користувачів частину інтернет-мережі, де можливо анонімно придбати зброю, наркотики тощо. Під час санкціонованих слідчих дій на території приватного будинку поблизу Одеси було віднайдено справжній дата-центр із резервним автономним джерелом електроживлення, охороною, потужними каналами доступу до інтернету, який було ретельно приховано. Михайло Сергійович відомий Службі безпеки ще з 2007 року. Тоді він потрапив в наше поле зору як Абдалах. В 2009 році ми встановили його як Михайла Ритікова. І тоді по клопотанню Федерального бюро розслідування США уперше управлінням контррозвідування забезпечення інформаційної безпеки, це той підрозділ, який, на базі якого був створений ДКІП, у нього в Одесі були проведені перші обшуки. На той час у нього було вилучено 100 серверів. Як бачите, тут схема протиправної діяльності, організованої Ритіковим. Це з лівої сторони анонсовані їм мережі, і бачите, там є мережі, які анонсовані на російські компанії. Як я вже казав, він виїжджав до Росії. Ми обґрунтовано підозрюємо, що його хостинг використовувався, в тому числі і спецслужбами Росії, у нас є такі дані, для атак на інфраструктуру України.